Пане Костянтине, загалом яка ситуація зараз на лінії зіткнення, на лінії фронту на Запорізькому напрямку? Як поводить себе ворог? Яка концентрація їхніх сил? Чи готуються вони також до наступальних дій? Бо є інформація, що, до прикладу, по сходу України вони намагаються зараз активно штурмувати, де можуть. Ну, якщо в двох-трьох словах, долбять по-чорному. Арта їхня працює з усього, що в них є, з усіх стволів. Зранку до ночі вони подекуди маленьку лісопосадочку, точніше, все, що від неї залишилося, просто накривають з усього, що в них є. Намагаються вибити наших запорних пунктів з позицій, де постійно возня там довкола сірої зони. Вони ходять в контратаки, ходять вони крепко, дуже потужно, і дрони їхні працюють, але і наші дрони дуже добре працюють, і це навіть ворог відзначає. Є в нас така можливість там відслідковувати їхні звіти. Так що, але на загал ситуація дуже складна. І ворог, у нього тут багато живої сили і техніки, і вони її комбінують, використовують різноманітну тактику і намагаються, скажімо так, посунути сіру зону в нашу сторону і відбити ті позиції, які вони втратили за період активних бойових дій з літа цього року. Я так розумію, що вони намагаються атакувати, зокрема, із неба, тому що була інформація, що і ракети летять у бік Запоріжжя, зокрема, там сьогодні. Але водночас, чи відбувається бавовна і на тимчасово окупованій території, чи прилітає по їхніх тилах? Вони з літаків бомбардування проводять наших позицій, б'ють по тилах. Давно вже такого не було. Так активно, я маю на увазі, по активності їхньої фронтової авіації. Стосовно бавовни на тимчасово окупованій території, вона періодично їм прилітає по складах або по місцях їхнього розташування. Я ж кажу, вони бувають таке, що там палять свідомо чи не свідомо, я маю на увазі в лапках, палять місця розташування свого особового складу, ті ж самі госпіталя там розмістили в одному закладі, абсолютно не медичному, але тоді туди прилетіла українська ракета, звісно, росіянам там хорошо підгоріло. Бажано, щоб почастіше туди прилітало, щоб ця наволоч там ця загинула на запорізькій землі. Пане Костянтине, додаткові шпиталя вони створюють, величезна кількість потреб у них сьогодні є у таких додатково створених закладах? Да, у них дуже багато поранених і важких поранених, і плюс вони змушені завозити лікарів з Росії, тому що я вже і з вами ми обговорили, запорізькі лікарі за поодинокими випадками, є поодинокі випадки, хто став колаборантом. Здебільшого запорізькі лікарі виїхали з тимчасово окупованої території або не пішли на співпрацю, якби те ж саме і по вчителям. Є там частина, хто пішов колаборувати, але здебільшого повиїжджали. Скажіть, що стосується замінування і розмінування, скоріше так, наскільки зима вносить в цей процес свої корективи? Росіяни постійно мінують в різноманітний спосіб і на землі, і з повітря. Техніка для розмінування дуже потрібна, але, знову ж таки, якщо говорити про погодні умови зараз, то це зараз дощі йдуть. Дощ, сніг, ожеледиться, це накладає свій відбиток і на мінування, і на пересування техніки, і на пересування піхоти, і на умови перебування. Та у нас весь тиждень будуть дощі йти. Ну, це дещо як і для них, так і для нас ситуація непроста. Ну, вони, якщо про них говорити, з того, що у нас є можливість відслідковувати, розвідка доповідає, вони, звісно, під землею закопалися дуже класно, грамотно, там ледь не підземні міста створили, у них, ну, є така можливість де поінде пересиджувати всі ці погодні, скажімо так, не гаразди, хоча ми знаємо, що у природи нет плохої погоди, да, але вона однаково впливає на нас, на них. Але те, ми про що вже неодноразово говорили, те, що копають, риють вони дуже грамотно, дуже чітко і професійно. Це просто видно, як вони ті ж самі там і оборонні споруди, і умови перебування свого особового складу. Постійно їхні приїжджають волонтери і їхні там же самі ті місцеві органи власті, я маю на увазі, з російських територій сюди постійно приїжджають, допомагають їм, якби, ну, воно видно просто. Це означає, що досить непогано працює їхня розвідка, яка може показати, де копати?
Це говорить про те, що у них грамотні офіцери інженерних військ, є у них кадрові інженерно-саперні батальйони, які всіми цими питаннями опікуються. Ну, ми ж маємо пам'ятати, що тут стоїть ворог і підрозділи російські кадрові, я підкреслю, кадрові, які ще з часів Першої російсько-чеченської війни воюють і набули дуже великого досвіду. І навіть те ж саме там є певні ділянки, наприклад, заводять сюди новомобілізованих тих же самих козачків. Їх всіх, грубо кажучи, прикріпляють до цих всіх підрозділів, які вже не перший місяць тут ведуть бойові дії, тому вони швидко вчаться і швидко набувають досвід. Саме отакими новими намагаються поповнити втрати, залатати дірки у своїх підрозділах вони? Доукомплектування у них наскільки швидко відбувається? Так, у них є підрозділи, які нашими хлопцями, я маю на увазі українськими військовими, вже розмотані там конкретно, і частина з них виводилася на доукомплектацію, переформатування. Ну, у них дуже багато поранених, тому що дуже класно і грамотно працює наша артилерія в спайки з аеророзвідки. Арти у них вдосталь. Я ж кажу, долбят по-чорному. Є, чи можемо, в принципі, чи можу я вже запитати про те, чи зафіксована історія про те, що це вже та допомога, яка їм надійшла, до прикладу, від Північної Кореї, чи в нас немає такої інформації? Ну, Маріна, я вам так скажу, коли нам на голову летить, там не написано, з якої країни воно приїхало. Воно все однаково летить і все однаково знищує все, що бачить на своєму шляху. Зброя і озброєння, і БК у них артилерійського та дуріння. Тут стоять у них декілька чисто артилерійських полків, мотострілецьких полків, є арта різноманітна, танчики, їхні працюють гради, урагани, сонцепьок і все, що хочеш, повний вінігрет.